Вітаю на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Представляю вам черговий свій авторський рецепт пляцка, пролісок, або слойка з яблуками чи наполеон з яблуками по-новому. Тут поєднані листкові коржі з яблуками та кокосом. Доповнюється гамма смаків лимонним кремом. Пляцок гарно нарізається та тримає форму. Кількість продуктів знайдете під відео або в кінці відео. Також запрошую вас підписатися на канал із дзвоником, щоб не пропустити нові рецепти. Листкове тісто. 220 г сметани з'єднати жовтками 6 штук. 650 г борошна розтерти з вершковим маслом або маргарином 250 г. Додати сметану і замісити тісто, яке обгорнути у плівку і покласти в холодильник мінімум на 3 години або на ніч. Охолоджене тісто розділити на 6 частин. Одну частину тіста розкотити на пергаменті або поверхні, присипані борошном. Перекласти у форму розміром 25 на 30 см. Форму з тістом можна поки що покласти в холодильник. 6 яєчних білків збити з цукром 150 г. В кінці додати 30 г кукурудзяного крохмалю та 50 г кокосової стружки. Вимішати додатково лопаткою. Нарізати пластинками 3-4 яблука на 1 корж. Яблука бажано брати кислих сортів. На тісто у формі розкласти яблука, посипати їх желе зі смаком ківі 30 г. Розкотити ще 1 шматок тіста з холодильника. Поверх яблук викласти третину білково-кокосової маси. Накрити тістом поверх маси у формі. Тісто наколоти виделкою або зубочисткою. Випікати при 190 градусах приблизно 25-30 хвилин до золотистого вигляду. Орієнтуйтесь по своїй духовці, щоб коржі не пересушились. Так само спекти ще 2 коржі. Приготуємо лимонний крем. 500 мл молока довести до кипіння. Окремо змішати 2 яйця. 150 г цукру. Цедру і сік з 1 лимону. Крохмаль 40 г і борошно 2 столові ложки. Вилити яєчну суміш у підігріте молоко. Заварити крем увесь час помішуючи. Переливаю крем у іншу посудину, щоб швидше остиг. 250 г м'якого масла з'єднати з завареним охолодженим кремом. Такий крем з лимонною ноткою виходить неймовірно смачним і ніжним.
Збираємо пляцок пролісок. Змастити кремом коржі. Останній корж викласти перевернувши. Змастити пляцок кремом, що залишився. Пляцок залишити на годину при кімнатній температурі, а потім покласти в холодильник на ніч. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.